Вітаємо вас, шановне товариство. Точка росту в ефірі телеканалу АТВ. Це науково-популярна передача про проблеми сталого розвитку Сумської області. Шановні добродії, у цій студії ми обговорюємо безліч проблем і наш пріоритет – соціально-економічний розвиток. Але ми торкаємося також тематики, яка на перший погляд безпосередньо не пов'язана з соціально-економічним розвитком. Але все ж таки, на наш погляд, має отаке безпосереднє відношення до наших задач, до сталого розвитку. Сьогодні ми з вами поговоримо про таку річ, про наше здоров'я, про здоров'я кожного з нас особисто і взагалі про здоров'я нації в умовах економічної кризи. Сьогодні я та мій співрозмовник будемо вас закликати розпочати здоровий спосіб життя, а якщо хтось веде такий здоровий спосіб життя, можливо, він після нашої розмови дещо для себе уточнить, дещо для себе більш глибоко зрозуміє. Коли я перше побачив свого співрозмовника, я був абсолютно впевнений, що це професійний спортсмен, я з подивом дізнався, що Дмитрієв Андрій Сергійович є штатним працівником публічного акціонерного товариства «Сумихімпром», і одночасно він є майстером спорту України з пауерліфтингу, він є неодноразовим чемпіоном області з пауерліфтингу, а також таких специфічних змагань, які називаються «Богатирські ігри». І зараз це від спорту, який називається «Стронгмен». Доброго дня, Андрію. Доброго дня. Ось сьогодні ми зустрілися тут у студії, а не в тренажерному залі. І я прошу тебе поділитися з нашими глядачами своїм досвідом, як тобі вдається бути сильним, як тобі вдається досягати таких висот з одного боку, а з іншого боку працювати. Ти також одружений, в тебе дитина, тобто ти звичайний сумчанин, як і усі ми. Перше питання. Все ж таки, як вдається виділяти час на тренування? Добрий день, ще раз. Так, почав займатися я вже літ 11 назад. Це було постійно. Спочатку це школьні роки були, потім в учоба, а далі так я прийшов на завод. Зараз працюю на ПАЦ «Сумихімпром». Работаю, ничего сложного нету, проблем тоже нету, все начинается из дисциплины, насколько вы дисциплинированы. Чтобы все успевать, нужно все делать вовремя. Я с вечера готовлю еду на завтра, я все это свожу в лоточки, в контейнеры. Утром я уже собираюсь, я никуда не спешу, я все собрал, у меня все есть. Сумку собрал, там спортивные вещи и питание. Питаюсь часто, питаюсь много, чтобы поддерживать себя постоянно в строю, нужно питаться много. Ничего сложного, работа закончилась, я еду на тренировку, приехал на тренировку, начинаю тренировку. Тренировка длится около 2-2,5 часа до 3. Я приезжаю к 6 на тренировку и заканчиваю ближе к 9. Дома я уже в 9, как бы тренируюсь я 4 раза в неделю. Выходные провожу с семьей. Ничего сложного нету. Еще я выступаю, я езжу на соревнования, по выходным иногда мне не бывает. Когда начинается сезон, я постоянно в разъездах. Это 8-9 стартов за сезон у меня начинается с апреля месяца и заканчивается октябрем. Вот начинается соревнование. В этом году чуть-чуть подвели травмы, но я их залечил. Все в порядке, я еще год планирую улучшить свои результаты и Сумщину прославлять в этом виде спорта. Вид спорта называется «Стронгмен». Для народа это Богатырские игры, все видели и знают это с 2000-х годов. Верастюк выступал, Василий Верастюк. Вот я тоже таким сейчас как бы занимаюсь, выступаю в этом. Спорт очень специфический, в нем очень много упражнений. Когда я начал заниматься этим, первый раз я выступил в 2015 году, я столкнулся с столько разными вопросами, на чем тренироваться, как тренироваться. 40 упражнений, как их совмещать, как их тренировать, что нужно делать, техники тоже не знал. И все постепенно так нарастало. Были, конечно, падения, и все, я справлялся с этим. Сейчас сделал инвентарь, все есть,
как бы тренируюсь, уже понял для себя, какие надо, что нужно тренировать, что не нужно тренировать, когда это тренировать, как подводиться под соревнования. Эти все такие моменты соревновательные, как бы за годы уже я знаю. Ну добре, в мене таке питання. Я би хотів, щоб наші глядачі це зрозуміли в деталях. Ти говориш про те, що ти звечора готуєш їжу, так, і складуєш в латочки. Так, мова йде про так зване дрібне харчування, яке використовується при здоровому способі життя. Тепер давай представимо себе, як харчується більшість людей. Ну, сніданок, який займає при здоровому способі життя головне, да, ключову позицію, він, як правило, ігнорується. Це або кава, або чай. От. Обід, це ми бачимо, да, люди, які бігають з такими голодними очима, це або якийсь пирожок, або бургер, або шаурма, або ще якась, ну, не буду виражатися, щось. Да. І ми наїдаємося ввечері, коли ми їмо смажене, ми, на жаль, багато хто з нас вживає алкоголь. І, звичайно, що після років такого харчування ми чомусь дивуємося, звідки ці животи з'являються, звідки там одишка, чому ми так погано себе почуваємо. Що таке дрібне питання? Я би хотів, щоб ти розказав, що це не складно, в принципі, це треба зробити, так? Да? Да, питание – это главное все, что если вы пришли в спортзал, то 90% зависит от питания, 10% от тренировок. То есть питание – это все, как мы питаемся, мы так и выглядим. Питаться хорошо – это недорого и это не тяжело. Я обычно скупляюсь за день, за два. На целую неделю я закупаю все продукты. Это все доступно, магазинов сейчас полно, проблем с этим нету, все есть. Разбиваю углеводы, белки, жиры. Андрей, назови, будь ласка, какие углеводы, какие белки, какие жиры? По углеводам это рис, гречка, утром овсянка, это макароны из твердых сортов пшеницы, это картофель. По белкам это яичный белок, это курица, это рыба, это мясо, говядина, либо постная свинина. По жирам там чуть-чуть, это льняное масло, добавляем в рацион, это кунжутное масло, оливковое масло, убираем все, это растительные жиры. Сало. Это можно, конечно, но не в больших количествах. По подробному питанию. Все это я готовлю с вечера, все слаживаю в лоточки. И это все у меня на протяжении дня есть. Питаюсь раза 4-5 в день. Каждых часа 3-4, не больше. Для того, чтобы разогнать свой метаболизм, нужно кушать часто. Метаболизм улучшает наш обмен веществ, и то, что мы съедаем, все превращается в энергию и превращается в, ну, если вы пытаетесь набрать вес, то все это превращается в мышцы ваши, в... Все. Андрій, добре, на жаль, ми зараз дуже обмалено з часу в одній передачі. Все ми не тільки про головне можемо сказати. Тренування. Існує така думка, що спортивні зали, ось це тренажерні зали, це дуже дорого, що там великі фінансові витрати. Я відразу скажу, я якось в аптеці постояв біля каси апарату. Я бачив, що люди купляли ліки на 2000 гривень, на 4, на 5 тисяч гривень. А я знаю, що витрати на тренажерний зал там в 500 гривень в місяць, це пристойний тренажерний зал. Ну, з тренером нехай 600, ще можна отримати знижку. То тут, ну, фінансова зиск однозначно. Да? У нас просто соціально-економічна передача, да? Так я от шукаю фінансовий зиск. От, як ти дивишся на цю проблему з приводу організації тренувань? Да, зараз залів у нас в Сумах відкрилось дуже багато. Доступність їх в кожному районі, їх там уйма залів. То есть это не проблема пойти в зал и купить абонемент и тренироваться. Проблем с этим нету. Вы тратите, там, да, как вы сказали, 600 гривен в месяц, но на выходе вы получаете здоровый образ жизни. В зале вам никто не скажет, пойдем сегодня вечером на пиво, попьем пиво. И в зале абсолютно все адекватные люди, которые приходят в зал,
для того, чтобы отдохнуть. Кто-то тренируется, выступает, кто-то просто следит за своим здоровьем, кто-то еще что-то пришел подкачать пресс, там, либо бицепс к лету, кто-то убрать бока, кто-то еще зачем-то. То есть все как бы работают и тренируются для того, чтобы получить какую-то цель. Они ставят цель и уже достигают ее в зале. То есть как бы зал — это нормальный способ, образ жизни, нормальный образ жизни. Если человек в аптеке покупает на 4000 ему лет до 40, то этот человек, наверное, на протяжении своей жизни делал что-то неправильно. Если, конечно, не было у него там травм или еще каких-то таких сложных ситуаций в жизни. А если человек всю жизнь сидел на диване, пил пиво и курил, и употреблял нездоровую еду, то да, то это приведет к тому, что мы после 50 будем постоянно ходить в аптеку и тратить тысячи, а то и больше. Сейчас лекарство стало настолько дорогое, что туда только пойди, и ты свой бюджет месячный сразу там же оставишь. Лучше постепенно к этому идти еще с ранних лет и все делать правильно. Правильно питаться. Это недорого питаться правильно. Мы намного больше тратим на еду нездоровую, купить те чипсы, те сухарики, эту колу, пиво, заказать пиццу, поесть, мы ничего не получили, ни полезных элементов, ничего не получили, мы голодны, и у нас растут бока и все такое. Когда вы все это правильно делаете, вы правильно питаетесь, вы ведете здоровый образ жизни, не курите, не пьете, то вы проживете и 70 лет, вы можете не знать дорогу ту в аптеку и до больницы. Вы не будете ходить. Все зависит от вас, как вы построите свою жизнь. Если вы ленивый, то, конечно, так и будет у вас в жизни, то что родной дом ваш будет больница. Знаєш, Андрій, я хотів, щоб говорити, є такий також стереотип, да, от, що тренування – це настільки важко, що я би хотів поговорити про горілку, тютюн, про алкоголь та тютюнопаління. Якщо ми в маркет подивимося, самі тільки назви, да, Козацька Рада, там, перепилини, там, повітря, який воздух. От так в душу лізуть алкогольні компанії, що візьми випий. Чого п'ють? Ну п'ють-то, да, правильно, п'ють. І не можна сказати, там, що п'ють тільки там якісь люди, які пали, да, вниз там на сходинках. П'ють багато людей, п'ють через це задоволення. Но я би хотів ствердити те, що спорт також приносить задоволення. Ендорфін – це гормон щастя. Він приносить набагато більше, спорт приносить набагато більше задоволення цих ендорфінів, да, чим вживання алкоголю. І навіть якщо тренування важке, я от згадаю фразу Мухаммеда Алі, видатного боксера, який сказав: так, я не люблю тренуватися, але це та ціна, яку я плачу за для того, щоб жити як чемпіон. Заплати і живи як чемпіон. От, це дійсно приносить задоволення, да, заняття спортом? Для многих зал став таким антидепресантом. Зараз багато стільки негатива в нашій житті, що бывает, приходишь в зал, ты настолько расстроенный, ты где-то там 15-20 минут тренировки, ты совсем другой человек. У тебя уже улыбка появляется на лице, ты с такой получаешь настолько много положительных эмоций от тренировки. И мы расслабляемся, ты домой уже приходишь, ты уже весь, у тебя улыбка на лице, ты... Нету такого, що некоторі приходять і давай всю злость на своїх рідних, близьких виливати. Це так, да, спорт, для мене спорт – це такий антидепресант. І для всіх, я думаю, тих, хто займається, мене підтримують, скажуть, що да, прийшов в зал і одразу зовсім другий чоловік. Оця тематика, зокрема, я маю на увазі тематику оцього похудіння, да, і нормальної ваги. На цій тематиці багато хто паразитує, багато хто заробляє на цій тематиці, пропонуючи там усілякі препарати, що ось приймає, не будеш і схуднеш. Я не кажу про людей, особливо дівчат, які відмовляються від їжі, да, і намагаючись схуднути, і вона очікує прогресу, а його немає. Навпаки, да,
можна цілий день не їсти, перед сном випити пляшку кока-коли і навпаки не будеш набирати вагу. От я би хотів, щоб ти також висловився з цього приводу, що не буває чудес. Да, да, процес похудіння – це длительний процес. Все нужно начинать. Это дробное питание в первую очередь. Почему так? При дробном питании мы раскачиваем свой метаболизм. Это ускорение усвоения продуктов. Питаемся маленькими порциями часто. Те, что говорят, да я не буду есть, и будет мой жир топиться. Это неправда. Вы замедляете процесс обмена веществ. Процесс обмена веществ замедляется, организм вас думает так. В организм ничего не поступает. Мы сейчас будем замедлять, первое это обмен веществ, потом дыхание, потом ваша усталость, вы ходите сонные, сонливые, а жир вас не сбрасывается, потому что организм думает по-иначему, он не будет, и вот он сначала все процессы сведет до минимума, а потом уже когда-то будет, ну, до того момента вы, наверное, не дождетесь, вы сорветесь и начнете есть, а тогда уже вы будете набирать в два раза больше, вы набрали то, что потеряли, и еще плюс сверху, килограммы – это 100% будут идти сверху. То есть процесс похудения – это такой длительный процесс, к которому нужно подойти четко, все выверено, и дробное питание – это в первую очередь. Это нужно считать калораж. Всегда нужно рассчитывать так, чтобы похудеть, вы должны кушать немножко меньше, чем вы тратите. Для того, чтобы набрать, вы должны наоборот кушать больше, чем вы тратите. Набрать м'язів, да, правильно? Да. М'язів. Когда вы кушаете меньше, а тратите больше, это есть дефицит калоража. То есть ту небольшую часть организм будет брать из жировой прослойки вашего организма. И вот постепенно вы уже через месяца, ну, в зависимости, на какой вы степени там запустили свой организм, и вы уже через две недели увидите разницу, если вы перешли на правильное питание. Опять же, переходить на правильное питание нужно постепенно. Не каждый сможет сразу так взять и перейти от своего образа жизни, когда вы утром встали, чашку кофе выпили и съели бутерброд, а вечером пришли вот так вот наелись и легли на диван смотреть телевизор. Да. То есть к этому вопросу надо подойти чуть-чуть детальней. Ну, природа працює повільно, але вона працює чітко, що можна точно сказати. Якщо дійсно ви зрозуміли, скільки ваша норма калорій, скільки вам треба споживати і слідкуєте за цим, а це знову ж таки це не складно, не так вже це і складно, да? От, то ви побачите, що ви стабільно будете втрачати вагу і дійдете до того стану, який би вам був прийнятний. Ви будете активні на протяжении всього недели. Некоторые уже во вторник уже говорят, быстрее бы, это суббота, я уже так устала, я уже хочу выходных. Конечно, когда вы кушаете там такую дробку, там чего-то съели и непонятно чего, то, конечно, до следующей недели, до конца недели вы уже будете себя, вы уже истощены, вы уже все. То есть, да. Андрію, хотілося б спитати про ваші плани на майбутнє. Я знаю, що навколо вас відбуваються цікаві процеси, навколо вас є цікаві люди, і ви постійно берете участь у змаганнях, які, ну, викликають неабиякий інтерес сумчан. Поділіться своїми планами на майбутнє. Да, в этом году, в прошлом году мы уже проводили соревнования по стронгмену. Многие уже жители Сум знают, что такое стронгмен, что такие богатырские игры. Мы всегда их проводили на театральной площади. В этом году я, в частности, мы еще на процессе оформления документов, чтобы создать осередок стронгмена Украины, в котором я выступаю. Это официальная федерация Украины. Президент федерації Конюшок, віце-президент федерації – це Василь Вірастюк, якого всі знають. От ми зараз теж іщемо молодих перспективних людей. Наша федерація ще така, вона розвиваюча. Я почав представляти цю федерацію,
первым начал выступать более на таких престижных соревнованиях официальных. И вот сейчас мы создаем федерацию, думаю, до Нового года я уже все документы оформлю, все это пойдет уже, и будет она уже юридически затверждена. И на следующий год мы уже будем проводить, тоже планирую провести двое-трое соревнований на территории СУМ. Как бы для публики, да, стало это понятно, вид спорта такой понятный, красивый, зрелищный, вызывает много эмоций. Но у нас есть проблема с кадрами, как бы спортсменов не так много. Ну, надеюсь, что мы когда-нибудь... Як вас шукати? Як вас шукати, якщо хтось зараз зацікавиться? Да, вот. Зараз соціальні сети розвиті. Можете мене знайти в аккаунтах Інстаграма, Фейсбука. Так я і підписаний, Дмитрий Андрій. Заходите, пишите, хто вже є якась база, є якісь, ну, хоче спробувати щось нове. Всегда мы рады, подскажу, расскажу, все проконтролируем. И соревнований у нас очень много, выступать по всей Украине. Я же говорил, что каждый выходный куда-то еду. Тот, как бы, все это доступно, все можно. Было бы ваше желание. Я бы хотел звернути увагу и твою, и наших глядачів. Скільки зараз багато реклами лікарських засобів, да? І як мало інформації про здоровий спосіб життя. Рекламують лікарські засоби, там навіть не згадуючи про необхідність рецепту, да? Не описуючи цю хворобу, особливо там в деталях. От нежить там, приймай це, там, приймай те. От. І як мало все ж таки говорить про здоровий спосіб життя. Я вважаю, що ця діяльність, яку ведеш ти, яку ведуть люди, які поділяють з тобою ці погляди і є твоїми поплічниками, вона вкрай важлива. Мій батько, він також тренер, він якось згадав, що в 90-х роках, коли була аналогічна ситуація економічна, да, тоді людям роздавали землю піддачні, і люди почали, ну, сподіваючись, що вони працюючи на землі вирішать цю продовольчу проблему, да? І от парадокс, люди оздоровилися, знизилася кількість там серцево-судинних захворювань, люди оздоровилися. Так і зараз, ну, на перший погляд здається, що, ну, у нас ми потрапили в таку пастку, да, економічну, що виходу немає. А з іншого боку, можливо, ось ця ситуація і є ситуацією, коли треба замислитися над своїм способом життя і звернутися до свого організму, який природою створений сильним, спроможним на те, щоб виконувати важливі задачі. Да, это движение – это жизнь. Чем мы больше двигаемся, тем наш организм более в подвижном состоянии на протяжении всей жизни. Как бы спорт, если брать возрастную группу, за 40, кому за 40, конечно, может уже профессиональный спорт, им уже и поздно, но есть в моем спорте есть такие люди, которые занимаются уже им за 40, и они еще в таком... в такой форме хорошей, что они дадут молодым прикурить. То есть, как бы сказать, если спорт это для молодых и для, то есть для молодых здоровых, то нет. Приходят и в зале видно, что есть такие, кому уже за 40, кому и даже больше есть люди занимаются. Просто подход уже, другой подход. С возрастом, конечно, метаболизм наш... угасает, и уже процессы видновения уже не такие быстрые. А здоровый образ жизни всегда был... Движение – это жизнь. Как бы так, да. Добре, дуже дякуємо за бесіду, було дуже цікаво. Я сподіваюся, що багатьох ми навернули на здоровий спосіб життя, що наші глядачі звертають увагу на ті можливості, які є поруч з нами. Отже, ми сподіваємося, що вам з нами сьогодні було цікаво. Сьогодні моїм співрозмовником був майстер спорту з пауерліфтингу, штатний працівник публічного акціонерного товариства «Сумихімпром» Андрій Сергійович Дмитрів. Дякую, Андрій. Дякую за цікаву бесіду. Дякую вам, шановні телеглядачі. До наступних зустрічей на телеканалі АТВ. До побачення.